Доброго вечора. На календарі 2 червня в ефірі програма «Час». Про головні події цієї доби наші журналісти вже готові розповісти. Комунальні проблеми, створення ОСББ, новий соціально-культурний центр, кошти на будівництво, День захисту дітей, свято для малих. Сьогодні Рада прийняла постанову про звернення до ООН, Європарламенту, ПЕРЄ, ОБСЄ, НАТО, урядів і парламентів держав світу щодо вшанування жертв геноциду кримсько-татарського народу та засудження порушень Росією як державою-агресором прав і свобод кримсько-татарського народу. Депутатська група «Довіра» підтримала цю постанову. До депутатської групи входять народні депутати від Закарпаття Василь Петьовка, Валерій Лунченко, Роберт Горват. Росія як держава-агресор не лише окупувала український Крим, а й всіляко порушує права корінного населення. Політичний та економічний тиск на Російську Федерацію у цьому контексті у жодному разі не має послаблюватися. 18 травня ми вшановували пам'ять жертв геноциду кримсько-татарського народу. Переконані, що це повинно робитися на міжнародному рівні, наголосили у депутатській групі. В ГУНП в Закарпатській області офіційно підтвердили факт самогубства мукачівця 1992 року народження, яке трапилося вчора близько 19-ї години. Слідчі встановили, що чоловік покінчив життя самогубством шляхом повішення. Процес самогубства він зафіксував на відео у соціальній мережі Facebook. Наразі правоохоронці перевіряють інформацію про причини самогубства мукачівця у прямому ефірі. Так, чоловік на відео скаржиться на дії поліцейських і в подальшому покінчує життя самогубством. Відомо також, що ранком у помешканні мукачівці проводили обшук. Мотиви та обставини, які спонукали потерпілого до такого вчинку, встановлюватимуться у рамках кримінального провадження, яке здійснюватимуть слідчі територіального управління ДБР у місті Львові. Попередня правова кваліфікація в даному провадженні за частиною 1 статті 120 Кримінального кодексу України – доведення до самогубства. Протягом минулої доби 1 червня за екстреною медичною допомогою звернулося 326 пацієнтів. Із них 7 з ознаками гострої пневмонії та 4 з підозрою на COVID-19. 10 особам підтверджено діагноз COVID-19, з яких 2 – медичні працівники та 1 – дитина. Загалом по області станом на 2 червня 2020 року 1216 хворим встановлено діагноз COVID-19. З них 275 – медичні працівники та 78 – дітей. 405 пацієнтів одужали. За добу, що минула, не зареєстровано летальних випадків хворих із встановленим діагнозом COVID-19. З 9 червня за умови стабільної епідеміологічної ситуації відновлюють роботу дошкільні навчальні заклади Мукачівської ОТГ. Про це повідомляють у Мукачівській міській раді. До дитсадків дітей прийматимуть із попередньо заповненою батьками анкетою, яка буде розміщена на офіційному сайті Мукачівської міської ради та сайті Управління освіти, молоді та спорту Мукачівської міської ради. Також батьки можуть отримати та заповнити анкету безпосередньо у дошкільному навчальному закладі. В анкеті необхідно зазначити стан здоров'я дитини, контактні номери батьків та сімейного лікаря дитини. Такі заходи необхідні для уникнення поширення коронавірусу. 9 червня при стабільній епідеміологічній ситуації відновлять роботу заклади дошкільної освіти нашого міста. Управління освіти, молоді та спорту розробило регламент щодо відновлення роботи закладів освіти в місті Мукачево і, зокрема, закладів дошкільної освіти. Хочу зауважити на тому, що діти у закладі дошкільної освіти будуть прийматися лише заповненою анкетою, яка буде розміщена на сайті Мукачівської міської ради, на сайті Управління освіти, молоді та спорту. Її можна буде отримати у закладі дошкільної освіти. В анкеті треба буде зазначити дані про дитину, про її захворюваності, прізвище, ім'я, по батькові, сімейного лікаря, контактні дані батьків, щоб ми могли уникнути захворюваність і тримали стабільну ситуацію у місті. Жителі багатоквартирних будинків постійно зіштовхуються із комунальними проблемами. Йдеться про діряві дахи, труби, які постійно течуть, прибирання під'їздів та прибудинкової території. Чимало людей воліють не з'ясовувати стосунки із ЖЕКами і мовчки оплачують рахунки, натомість хтось розгортає справжні війни і відмовляється перераховувати кошти. Проте є й такі, котрі створюють ОСББ. Про переваги та недоліки об'єднань дізнаєтеся за мить. Напевно, немає на Закарпатті людей, які проживають у багатоквартирному будинку і ніколи не зіштовхувалися б з комунальними проблемами, чи то протікає дах, чи затоплені підвали, чи протікання труб. Йдеться якраз про байдужість установ, яким за утримання будинків краяни щомісяця перераховують значні суми коштів. І ті, хто втомився воювати з ЖЕКами, задумовуються над створенням ОСББ. Мукачево має чимало таких успішно реалізованих проєктів. Пані Людмила каже, що їхнє об'єднання діє трохи більше, ніж півроку. Около 2 лет ходила, как на работу. Ну, один раз в 2 недели.
в ИТВ-сервис и в горисполком к начальнику коммунхоза. У нас водосточные трубы пластиковые были, они потрескались, и стены были мокрые. До такой степени, что внутри, в квартире, тоже стены были мокрые. Но так как я не нашла общий язык с ними, и они мне, как только я захожу, они: «Создавайте ОСББ! Создавайте ОСББ!» Я плюнула и создала ОСББ. В цій справі головне – знайти однодумців, переконана пані Людмила. Допомогти їй рятувати будинок вирішив сусід Олексій, який не один рік боровся з байдужістю установ, яким щомісяця платив за утримання будинку. Було в 98-му році потоп. Після того, як був потоп, люди не ходили в підвал. Ніхто підвали не чистив. По сьогоднішній день ми зверталися, ми зверталися в ТСЕВІС, вже як гування не було, ніяких грошей немає. І ми надумали почистити потихоньку, взялися. Ми, виходить, сміття вище людей, болото було. Тепер, як людина виходить, 2,50 висота. Голова ОСББ «Алма-7» пані Людмила каже, що з утворенням організації їй дуже допоміг пан Станіслав, сусід з 4-го будинку на цій же вулиці, в якого вже був успішний досвід діючого ОСББ. Саме він розповів про всі переваги та недоліки, нюанси та ризики. Безпосередньо ми надавали, не тільки я, надавали і наші активісти, які створили ми тут ОСББ, а це група наших людей. Ми надавали таку консультативну допомогу нашим прилеглим будинкам, це 7-му будинку, Алма-7 і першотравнева набережна 2, 2-му будинку. І вони вже там створені, ну, по-різному, десь півроку тому, як створені. Підходили з інших будинків люди. І я всім завжди кажу, це залежить від людей, від вашої ініціативи. Якщо ви хочете створити, ви йдете і створюєте. ОСББ «Черемшина-4» діє трохи більше року. Пан Станіслав каже, що найгірше, з чим ініціатори ОСББ можуть зіштовхнутися при створенні – це байдужість мешканців будинку. І такі люди є завжди. Будуть такі, які постійно критикуватимуть. Разом з тим, переваг набагато більше. За рік діяльності об'єднання вдалося чимало зробити. Нам вдалося зробити за допомогою міської влади відремонтувати капітальну покрівлю. Так. Повністю зняли старе покриття, положили, поклали нове покриття. Здалось зробити, вичистити підвали, фактично те, що зараз роблять інші ОСББ. Приступили до ремонту водопровідно-каналізаційної мережі. Поміняли труби, змінили на краще, звичайно, санітарний стан, в самому приміщенні, в підвальному приміщенні став. І це зразу відчули мешканці, особливо першого під'їзду, до перших поверхів. Тішаться змінам і ОСББ «Алма-7». Там за півроку вдалося реалізувати проекти, на які десятиліттями не знаходили кошти. Буквально за 2 місяці ми вичистили підвал, провели світ в підвалі, замінили каналізаційні труби. Труби каналізації від дому до колодців каналізаційних. Так що тепер у нас все в порядку. Наразі в процесі створення ОСББ мешканці 11-го будинку діють на основі прикладів сусідів 7-го та 14-го будинків. Спільно з мешканцями працюємо, чистимо підвали, замінюємо каналізацію. Хочу просто запропонувати іншим мешканцям присоєднятися, не створювати ОСББ. Міська влада виділяє кошти первоначальні для створення ОСББ. І все залежить тільки від людей. Типу, якщо люди будуть хотіти, будуть все старати, все може змінити. От на явному прикладі, от першотравневої 7, першотравнева 4 ОСББ, мешканці поробили стільки, що управляючі компанії або ЖЕКи не робили за 10 років. Більше про процедуру створення ОСББ, переваги та недоліки дивіться в програмі «Громадський контроль». Оголошено конкурс із призначення управителя багатоквартирних будинків. Таке рішення ухвалили на засіданні виконавчого комітету Мукачівської міської ради. Його прийнято у зв'язку з відсутністю рішень співвласників багатоквартирних будинків щодо визначення форми управління та з метою підготовки та проведення конкурсу із призначення управителя багатоквартирних будинків. Також, згідно цього рішення, буде створено конкурсну комісію з призначення управителя багатоквартирних будинків. Затверджено її склад та положення про конкурсну комісію із призначення управителя багатоквартирних будинків. В Ужгороді авто влетіло у дерево. Наразі відомо, що ДТП трапилося вчора ввечері близько 22-ї години на вулиці Минайській в Ужгороді. У патрульній поліції Закарпаття розповідають, що водій автомобіля «Мерседес Віто», здійснюючи поворот на автозаправку на вулиці Минайській, не переконався у безпечності маневру. Водій іншого «Мерседеса», який рухався назустріч, намагаючись уникнути зіткнення, зіткнувся із деревом і припаркованим неподалік автомобілем «Пежо». Травмованих немає, на винуватця склали протокол за статтею 124 за скоєння ДТП.
Серед білого дня до пенсіонерки, яка поверталася додому, позаду підбігла невідома жінка. Вирвала з рук потерпілої сумку та втекла. У сумці, якою заволоділа зловмисниця, були 1300 гривень, мобільний телефон та інші особисті речі. Причетно до пограбунку жінку розшукали. Нею виявилася 27-річна непрацююча Мукачівка. Її відшукали у селі Вари. Гроші та мобільний телефон, який Мукачівка сховала у будинку свого приятеля, поліція вилучила та повернула потерпілій. За фактом грабежу берегівські слідчі відкрили кримінальне провадження. На КПП «Тиса» вилучили 75 пар окулярів відомих брендів. Українець, який повертався з Італії, заїхав на пункт пропуску «Тиса» на мікроавтобусі «Мерседес-Бенц». Як розповідає прес-служба Закарпатської митниці Держмитслужби, водій обрав «Червоний коридор» і зазначив, що везе особисті речі у кількості 70 коробок. При перевірці у нього було виявлено 72 пари сонцезахисних окулярів та футлярів до них відомих фірм. Зокрема, «Прада», «Діор», «Гучі», «Версачі», «Шанель», «Кінзо», «Емпорі Армані» та інші. Також у коробках знаходилось 156 упаковок харчової добавки іноземного виробництва. Все це було вилучено і складено протокол про порушення митних правил. Новий соціально-культурний центр побудують за державні кошти у селі Мокре, що на Перечинщині. У будівлі буде клуб, бібліотека, ФАП і тимчасова початкова школа, доки не побудують для учнів нове приміщення. Проект на реконструкцію клубу виготовлений ще у 2017 році. У сучасних цінах його вартість майже 6 мільйонів 700 тисяч гривень. З них 5 мільйонів 580 тисяч – це кошти з ДФРР. Решту дофінансують із місцевих бюджетів. На якій стадії будівництво, знає Ірина Ковальчук. Це фундамент майбутнього соціокультурного центру в селі Мокра на Перечинщині. В одній будівлі буде клуб, бібліотека і ФАП. Проектну кошторисну документацію виготовили у 2017 році. Вартість об'єкту тоді складала понад 3 мільйони 850 тисяч. Стару будівлю клубу демонтували у 2018-му та влаштували фундамент. У 2020-му кошторис відкоригували, проект пройшов відбір і буде добудований за кошти ДФРР. 5 мільйонів 780 тисяч, із яких 580 тисяч повинен місцевий бюджет співфінансування, а це соціально-культурний центр, в якому ми плануємо розмістити бібліотеку, ФАП. Населення в нас тут є 350 і, слава Богу, вже зростання йде, народжуваність вже росте. І у нас в аварійному важкому стані є початкова школа. І тут перший етап для розміщення школи, поки не буде відреконструйована або нова зведена. Голова обласної адміністрації Олексій Петров каже, вперше за останні роки таку кількість об'єктів відновлять в цих районах за кошти ДФРР. Що це буде? Макет проєкту, яким фінансуванням? Державний фонд регіонального розвитку, да. Обласна державна адміністрація. Щоб люди бачили, що ми, що держава вкладає гроші, президент бере на контроль це і ви в тому числі включаєтесь. Обов'язково. Що в нас по співфінансуванню? Співфінансування, ну був гарантійний лист. 580 тисяч. Є гарантійний лист, так? Але по факту скільки? По факту на даний час, ну, може 100. Перевиконання. Чекаємо. Користуючись нагодою, обговорили інші проблеми села. Одна з нагальних – це сміття. Так, на околиці несанкціонований смітник місцеві жителі роками туди вивозять непотріб. Я спонукаю, я постійно на раз. Ми не хочемо. А ви пропонували їм, от самі вибрали і пропонували? Да. Отам, подивіться, отам. Да, я свого і всюди відмовляю. Всюди, все, да. У мене є і протокольно, це затверджено. Ми скільки раз наради проводили, фотографували, це Фейсбук викладували. Іколого я привозив. Вже і штрафи, ну, нічого не діє взагалі. Тобто їх... А що посилається, що вони не хочуть? Вони... Посилається на те, що немає земельної ділянки для відведення відходів. Раніше возили на Барвінок, от, нема в нас інвестора, який би построїв завод мусороперерабатуючий. Куб сміття 150 гривень. От, було це питання, піднімалося. Додатковий бізнес для села. Із-за цього, і цей, який вивозив, у нього повністю все забито, тому що за кордоном вторсирьо дешевше стоїть, ніж в Україні. І невигідно цим займатися, і нема куди його вивозити. Те саме, що з лісгоспом, з лісом. Та ж сама ситуація. Просто. Говорили також і про взаємовідносини з ромською громадою села Мокра та сусідніх населених пунктів. У вихідні та святкові дні проїзд транспорту до озера Синевир заборонено. Дістатися до морського ока у ці дні можна буде лише пішки. Виняток становить транспорт поліції, медичної та пожежної безпеки, транспорт парку у випадку службової необхідності, а також автомобілів, які перевозять осіб з інвалідністю, котрі не можуть пішки здолати шлях відстані 1 кілометр. Цього року контрольно-пропускний пункт до озера Синевир встановлено на межі сільської ради і парку на кількасот метрів вище старого. Саме звідти починається подорож до гірського озера. На КПП
здійснюється пропуск до гірської водойми. Також звертаємо увагу туристів на необхідність дотримання певних вимог під час відвідування озера Синевир. Просимо не засмічувати територію, а викидати сміття у смітники. Заборонено купатися в озері Синевир, пошкоджувати природні об'єкти, розкладати намети та розпалювати вогнище у невідведених для цього місцях, викидати незагашені недокурки, рубати і пошкоджувати дерева чи гарники, руйнувати гнізда і нори, перебувати з вогнепальною зброєю, ловити рибу, пошкоджувати скульптурну композицію та інші об'єкти. З нагоди Міжнародного дня захисту дітей в Виноградівському дитячому будинку-інтернаті відбувся святковий захід. Вихованці закладу познайомилися із мультиплікаційним персонажем і отримали багато подарунків. Свято організували за підтримки народного депутата України Владислава Поляка. До вихованців Виноградівського дитячого будинку-інтернату завітав мультиплікаційний персонаж «Трансформер». Діти від появи фантастичного героя були у захваті. Виховується 120 хлопців з глибокою та помірною розумовою відсталістю. Вони дуже вразливі та доброзичливі і, незважаючи на свій вік, завжди залишаються дітьми. У нас всі релігійні, всі державні свята, всі проводимо святкування і до кожного свята окремо готуємо концертну програму. Директор будинку-інтернату додає, для вихованців закладу поява будь-яких гостей – уже справжнє свято, а від побаченого сьогодні вони будуть під враженням ще кілька днів. Навіть уявити людям, які знаходяться за межами цього закладу, вони не можуть порозуміти, що не стільки подарунки, не стільки потрібно їм якісь речі, солодощі. Їм більше всього не вистачає спілкування. Тобто діти дуже вдячні, коли до нас приходять гості. Хлопці досхочу натанцювалися з мультиплікаційним персонажем та ще й отримали купу подарунків. Свято з нагоди Міжнародного дня захисту дітей організували за підтримки народного депутата України Владислава Поляка. Яскраві кульки, солодощі та море подарунків. У Виноградовій з нагоди Міжнародного дня захисту дітей у центрі міста також організували благодійну акцію. Підтримав проведення заходу народний депутат Владислав Поляк. Детальніше у наступному сюжеті. У Виноградові до Міжнародного дня захисту дітей організували благодійну акцію. З нагоди свята у центрі міста на свіжому повітрі дітей нагородили грамотами та подарунками за шкільні заслуги. Сок, морозиво і шоколадку. І програмут. Те, що я розказувала вірш «Я Виноградів». Вона любить танцювати, співати. Я сама складаю вірші. Вона теж попробувала. Це перший її складений вірш про Виноградів. У нас в мережі є сторіночка «Я люблю Виноградів», де ми організували онлайн-конкурс дитячого малюнку і дитячого вірша, які присвячені нашому місту. Досить багато діток взяли участь в цьому конкурсі. І так тож символічно 1 червня, День захисту дітей, ми захотіли наших діток відзначити і нагородити символічними подаруночками. Без подарунка на святі не залишився ніхто. Солодощі та яскраві кульки вручили кожному. До заходу долучився народний депутат України Владислав Поляк, який надав солодкі подарунки дітям кульки. Тобто це було свято не тільки для учасників нашого заходу, але й для дітей, які просто проходили повз площу сьогодні. Свято з нагоди Дня захисту дітей у Виноградові відзначають щорічно. Однак цього разу, за словами організаторів, через карантинні обмеження довелося святкувати скромно. На жаль, цього року святкування дещо відійшло від традиції. Так? Ми змушені були провести цей захід в умовах карантину. Дуже добре, що є деякі послаблення карантину, і ми змогли зібрати хоч і невелику кількість діток на площі, але все ж таки свято для дітей вдалося. Організатори акції кажуть, сподіваються, навіть у новому форматі святкування малечі сподобалося і обіцяють наступного року влаштувати масштабне свято за участі всіх містян. З турботою про дітей. 1 червня в Ужгороді втілили мрію родини, де виховують 13 синів і доньок. Деталі у наступному сюжеті. Ми думали, що для вас, що вам купити, подарити, тому що ви дійсно взірець такої гарної сім'ї. Я думаю, що цей комп'ютер, не знаю, хто саме молодша у вас. Так, ми тобі це вручаємо. Сестри з Кубани, чи про такий сучасний гаджет могли тільки мріяти. Дівчата наймолодші серед 13 дітей. Ще вчаться в школі, тому ноутбук їм потрібен був понад усе. До цього часу користувались батьковим комп'ютером. Кажуть, новенький пристрій допоможе у навчанні. Дуже було приємно. У нас був комп'ютер з татом, ми користувалися. Але цей дуже мені приємно і будемо вчитися. І кому не потрібно думаю, що... буде, так будемо ділитися.
Родина Скубеничів найчисленніша у місті. На фото – вся сім'я разом. 10 синів і 3 доньки. Нині з батьками проживає лише 9 дітей. Інші уже створили власні сім'ї та живуть окремо. Мама великої родини каже, багато дітей – це неабияке щастя. Я, по правді, сама з великої родини. У нас у мами було 10 дітей. І я не уявляла собі, щоб була мала сім'я. Це дуже весело. І, звісно, для мами багато клопоту. Але з Божою допомогою ми все, діти послушні. І донечки ще ходять в школу, 13 дітей. Ну, а сини вже дорослі, позакінчували школу, повивчалися, працюють, з татом працюють. Найстаршому буде в вересні 32 роки, наймолодший буде 14 в липнів. Ну і так різниця між ними йшла, як півтора року, можна сказати. Міський голова Ужгорода Богдан Андрієв переконаний, таким сім'ям потрібно допомагати, адже вони є прикладом для багатьох. Із 13 дітей більше половини вже здобули професії. Ця сім'я може бути прикладом для нас, тому що там діти є інженери, є кондитери, є вчителі, вже є в них троє внуків. І дійсно ця сім'я заслуговує на те, щоб на них звертати увагу. В діяльності міської ради ми приділяємо комфортному проживанню ужгородців у нашому місті. Особливу увагу ми приділяємо саме нашим найдорожчим та нашим дітям. Загалом в Ужгороді майже 530 багатодітних родин. Діти у кожній – це не лише щоденна турбота, а й щастя, радість і веселий сміх. 1 червня свій день народження відсвяткував Чинодіївський дитячий будинок. Плани щодо відзначення були грандіозні, проте свої корективи вніс карантин. Адміністрації закладу довелося відмовитися від пишних гулянь та запрошень гостей. Склалася така ситуація, що зустріч випускників, багатьох дітей, які тут проживали, кілька років, хтось 3, хтось 12, ми не можемо зібрати. Але я всіх попередила, що ці 40 років до 31 грудня. І якщо все буде добре, обов'язково ми зберемося всі разом. Пенсіонери, які працювали, і дітки, які випустилися з закладу. Проте це не означає, що свято не відбулося. Вихованці дитбудинку спільно з колективом установи самі створили собі незабутні враження. Співали, танцювали, не обійшлося й без солодкого столу. Діти залишилися задоволені, а найголовніше кажуть, що їх неабияк тішить нагода повторно відзначити свято за кілька місяців після скасування всіх карантинних обмежень. Вчора ми відзначили Міжнародний день захисту дітей. З нагоди свята мукачівські волонтери в соціальному гуртожитку міста організували для малечі свято з аніматорами, конкурсами, кульками та смаколиками. Більше про благодійну ініціативу знають наші журналісти. Щороку у перший день літа світ відзначає День захисту дітей. Практично у всіх населених пунктах Закарпаття з цієї нагоди пройшли заходи, спрямовані на привернення уваги до проблем, з якими зіштовхуються маленькі громадяни нашої країни. Мета цієї акції – привернути увагу дорослих на діток, які рядом, щоб вони подивилися, як вони живуть, що у них є свої проблеми і свої потреби. І якщо ми будемо дарувати їм свою любов і милосердя, то вони покращать наше життя. Діти завжди потребують захисту, якщо або від батьків, або від суспільства, або від влади. І тому що вони не можуть самі себе захистити. Це зробили свято, але це нагадування кожному із нас, що діти – це ті маленькі члени нашого суспільства, які потребують цього захисту. Але попри всю серйозність цієї дати, свято не обходиться й без розважальної складової. В Мукачеві для малечі, яка проживає в соціальному гуртожитку, місцеві волонтери влаштували справжнє свято з аніматорами, конкурсами, кульками та смаколиками. Організатори наголосили, що це все їм допомогли закупити небайдужі громадяни, які активно долучалися і через соцмережі. Є багато до нас спонсорів, все долучають, які нам допомагають із цим. Це завдяки, все ж таки, завдяки їм це ми все робимо. Всі діти отримали солодкі подарунки. Окрім того, для соціально незахищених сімей були передані продуктові набори. Десь 3 дні тому Вася, давай, у нас така буде акція, день сім'ї, 1 числа, то організуємо якісь продуктові ці набори, або щось таке, якщо можеш. Ну, тому ми вирішили від нашого фонду, ми співпрацюємо з норвежцями, у нас є друзі, які проживають там, виділяють нам кошти, ми частину своїх коштів додаємо і купляємо такі набори. Діти організацією свята залишились задоволені, адже цікаво, пізнавально, весело та смачно провели час. Таким повідомленням я завершую випуск 2 червня, а завтра почуєте про таке. Послаблення обмежень, вихід із карантину, вбивство у Макарєві, що сталося з молодим чоловіком.
На сьогодні це вся інформація. Для вас працювала Каріна Риган. Дякуємо за довіру та до зустрічі на телеканалі М-Студіо.